З вами супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк Стоп Підробка». Перед вами упаковка турецької компанії «Юксел» і томат. Це чорний томат «Big Sacher». Зараз він ще підписаний як номерний 132-283. Індетермінантний томат від компанії «Юксел». На упаковці ви бачите слідуючі дані. Логотип компанії «Юксел», фотографія гібриду, який насіння якого знаходиться в даній упаковці, назва гібриду, назва культури, схожість, чистота, дата тесту. Дата тесту – це означає, коли останній раз була перевірка насіння на схожість. А також кількість насінин в упаковці, 100 насінин, як ви бачите, 100 насінин – це оригінальна упаковка компанії «Юксел». А також партія і чим оброблено. Насіння компанії «Юксел» оброблено тірамом. На зворотній стороні дані від виробника на іноземній мові. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.